Вітаю, в ефірі програма «Тема дня», в студії Ілона Шевченко. Напевне, більшість із нас бували у ситуації, коли повертаєшся з ринку чи магазину, маєш покупки, але сумніви у доцільності цих покупок не полишають. Тож сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи завжди ми робимо вибір за власним бажанням, і чи не впливають на це інші зацікавлені особи. У нас у студії підприємниця, фахівчиня з психології управління персоналом Качур Вікторія. Вітаю вас, пані Вікторія. Добрий день, пані Ілона. І якщо вже ми говоритимо на таку тему, тему купівлі-продажу, скажіть, будь ласка, який ви маєте досвід у торгівлі? Ну, можна сказати, що з 6 років. Я ще, коли була дитиною, допомагала бабусі продавати на базарі те, що вона власноруч виростила на огороді. Тобто ви вмієте спілкуватися з покупцями, ну і, звісно, як кожна людина, буваєте покупцем періодично. Так, вмію, і в мене навіть є, ну, я коли навчалася на фахівця управлінням персоналом, мене навчили вести тренінги в тому, і персональні продажі теж. А маніпуляції в торгівлі, чи завжди покупець сам робить вибір? Ну, я не хочу навіть згадувати про випадки відвертого шахрайства. Цим займаються компетентні органи і карне законодавство. А я хочу побалакати про психологічні моменти, коли використовуються якісь особливі риси людини. Як то гарні риси, наприклад, бажання заощадити, так можна сказати і вади, наприклад, жадібність або бажання похизуватися. Але нажимаючи на ці кнопочки, можна впливати на рішення людини і спонукати її придбати те, що він і не хотів до того купити. Чи кожна людина може піддаватися такому впливу? Ну, насправді кожна. І якщо людина каже, що вона не піддається впливу, це вона лише не усвідомлює тому, ну, не усвідомлює того, що вона цьому піддається. Тут випадок тільки в тому, людина кожний другий, кожний третій чи кожний п'ятий раз піддається. Частіше всього у людей є особливі якісь риси, на них працюють одні прийоми, інші не працюють. І там, де працюють прийоми, теж люди можуть не усвідомлювати, що там щось було, якась маніпуляція. Як це відчути, як це зрозуміти, на що ну, може тиснути? Ну, це зрозуміти. Ну, от я зараз наведу приклад. Одна моя знакома, вона гарна господиня, заявила, що от такий-то майонез, він найкращий. А я її спитала, а звідкіля ти взяла, що він найкращий? Ти усі перепробувала чи як? Ну, вона сказала, я це знаю і все. Тобто людина навіть не усвідомлює, що вона отримала інформацію від іншої людини. Наприклад, їй подруга сказала, або вона побачила по телевізору. Тобто вона скуштувала і вирішила, так, це найкращий. І з одного боку, це нормальна ситуація, ми всі так отримуємо інформацію. З другого боку, тут що погане, що людина не усвідомлює, що це не зовсім її рішення. Те, що воно її влаштовує, ну, це добре, але це не її рішення. А як відчути це під час покупок? На які саме місця можна тиснути? Де ми вразливі? Ну, багато різних рис, які використовують. От я хочу зараз невеличкий перелік оголосити. І навіть зразу ж скажу, як можна цьому запобігти. От, наприклад, розстановка акцентів. Мені от подобається фраза така, що якщо не жить лічити, то він може бути протягом лише неділі. А якщо не лічити, то буде тривати цілих 7 днів. Так, так. От, тобто ми можемо, не кажучи неправди, розставити акценти так, на щось звернути увагу, а на щось не звернути. Ну, наприклад, людина стоїть у якійсь речі, щось вона мені не дуже лічить, не пасує, а йому кажуть, ви що, це ж бренд, це модно, ви будете така стильна. Тобто, розумієте, тут момент, що людина, але якщо людині важливо виглядати модною, стильною, а може вона навіть бажає похизуватися, то це для неї важливо. А на людину, якій важливіше зручність або краса, це не вплине. А як продавці визначають, на які саме моменти зробити акцент? Я можу сказати, що в торговлі утримуються тільки люди, в яких є природне відчуття других людей. Я можу сказати, що це навіть природна схильність до психології.
Тобто вони за зовнішніми ознаками, за манерою поведінки можуть з'ясувати? За розмовою можна почути, що, наприклад, людина щось приміряє і каже, а воно мені не досить зручно. Тобто стає зрозуміло, що людині найважливіше – зручність. Хто-то може сказати, ой, так це ж минулого року модель. Угу. І як на це реагувати, щоб не підчепили на гачок? Ну, щоб не підчепили на гачок, тут саме перше, я це називаю, ну, це засіб «своя людина». Тобто це може бути будь-яка людина, якій ви довіряєте. Ваша подруга, ваша родичка. І не обов'язково її з собою водити. Ну, або там, не обов'язково з собою водити. Зараз наші технічні засоби дозволяють відеозв'язок організувати хоч із іншою країною, хоч з Сполученими Штатами. Ви можете подзвонити подрузі в Сполучені Штати і сказати, подивіться, чи гарний цей капелюшок? Мені сказали, що мені пасує. А вона каже, ось, зніми цього дурного капелюшка. Кому ви більше довіряєте? Безумовно, людині, яка не зацікавлена матеріально у цій ситуації. І ваша людина, тому що вона до вас ставиться добре. І важливо, щоб вам було добре. Так, а не важливо продати. І які ще є моменти, на які слід звернути увагу? Як ще тиснути? Ну, там тисно, то це ще цікавий момент – це компліменти. Заслуговані вони чи не заслуговані, але комплімент зразу ж налаштовує людину на іншу хвилю. От приклад, наприклад, підходить дівча, вибирає джинси. Дівча, ну, з бездоганною фігурою. На неї вдівають такі джинси, що, мабуть, у опудала позичили. І вона стоїть, темниці, видно, що вони їй не подобаються. Продавчиня так на неї дивиться і каже, ой, ти ж просто лялечка, в тебе така бездоганна фігурочка, подивись, як гарно. Ну, є ймовірність, і вона дуже велика, що людина скаже, ой, добре, пакуйте, я в них піду. Так, дуже цікаво. Що ще, на що ще варто звертати увагу? Ну, у людей часто є страх здатися не настільки освіченими або навіть не дуже розумними. Тому людина рідко визнає, що вона щось не знає. Пересічна людина завжди, от якщо людина, наприклад, ми йдемо купувати собі новий гаджет. Пересічна людина використовує 10-15% з того, що він вміє. Коли ви зайдете до будь-якого магазину, що продає техніку, вам розкажуть, я хочу от на таку суму. Ой, на таку суму це добре, от лише на 1500. Ще гарніший, ще кращий, ще лучший. Він вміє і то, і то, і то, і 12 різних переваг. І мало хто запитає, що... А на що вони мені треба? На що вони мені потрібні? Як я буду їх використовувати? А точно вони мені потрібні? Чи може мені їх не треба? І тому люди мовчать, кивають і приходять додому з гаджетом, не тим, що збирались купити, на більшу суму. І можуть бути дуже задоволені, що я купив такий хороший гаджет, він вміє то-то-то, і навіть не помітити. А може бути таке, як прийшла одна моя знайома з гарним гаджетом, дуже гарним, я не буду казати ні фірму, ні де вона купила, але в неї було таке, що коли вона прийшла додому, вона усвідомила, що він спроєктований на одну сім-карту, а їй потрібно туди вставити дві. Як запобігти таким ситуаціям? Таким ситуаціям запобігаєте дуже просто. Вирішувати, що саме ви хочете купити. Ну, мова йде про якісь покупки, які коштують багато. Угу. Тобто за покупки 100-200 гривень, я думаю, не треба такі плани строїти, можна дозволити собі спонтанні. Я вам скажу, що і 100-200 гривень з них складається, ну, складається може в результаті велика день, сума. Так, ні, я про такі покупки, що як там машини пральні, холодильники, телевізори, смартфони, комп'ютери. Тобто, якщо ви збираєтесь його придбати, обов'язково підготуватися. Ви можете самі вивчати питання зараз завдяки інтернету, може фахівцем стати любий. Або звернутися до людини, який фахівець, а не зацікавлений в продажі, який вам порекомендує, що для вас найкраще і на вашу суму. І тоді вже, коли ви знаєте, що ви хочете купити, ви можете піти і купити. А на вашу думку, важливо прописувати це для себе, щоб вас не збили потім з пантелику? Чи це дуже... Ви знаєте, можна і прописувати, можна і не прописувати, але ніхто ж не буде в магазині доставати свій записник і читати. Чому ні? Можна просто зайти і сказати, от я хочу таку модель. Коли вам скажуть, що в нас є краща, сказати, а я хочу цю. Що ще може підштовхнути до зайвих покупок, чи надмірних покупок, чи небажаних? До небажаних покупок може підштовхнути
багато що, наприклад, так звана щаслива нагода. Всі в нас люди люблять скидки, люблять акції, і коли заходять і бачать там акція, і кожна людина знає, що в нагоді будь-коли стане, щось стане будь-коли в нагоді, щоб не було, а потім дивишся, відкриваєш якісь там шафи або чуланчики, я там дивишся, а там стільки всього, що не стало в нагоді. Таке буває у всіх. Ну, не робити таких спонтанних покупок. Я колись от бачила в Дії майстерність продажу продавця в магазині, де продавали посуд. Підходить пані Анка до якоїсь пательні, дивиться на неї, а продавчиня підходить: ви, мабуть, така гарна господарочка. Говорить: тому що ви вибрали найкращу пательню. Вона говорить: ой, ви знаєте, а мені трошки більшу б хотілося, типа сотеніка. Вона говорить: ой, ви знаєте, а воно не так зручно більше, більше тільки ж на великі страви, а якщо вам треба ладочки пожарити або яєчню. Ну, жіночка там розказала про яке там покриття, яке там розраховано і на індукційні плити. Ну, а потім жіночка каже: о, добре, але ж я зараз не збиралась куплятись, я дивлюсь. Вона говорить: дивіться, яка хороша нагода, яка велика скидка, знижка. Коли ви прийдете купувати, такої знижки не буде. Жіночка придбала. Добре, якщо жіночка, у неї добре з грошима, вона прийшла додому і задоволена цією покупкою. Але якщо в неї не вистачатиме грошей до зарплати, і вона спитає: а якого дідька я купила цю сковорідку? Або якщо такій потрібна була більша, а таких у неї вдома вже дві є. Людина може так за все життя ніколи не відчути, що вона не здатна контролювати грошовий потік, тобто вона не може вести домашнє господарство, ну, повноцінно контролювати свої гроші. Є й такі люди, які цього не усвідомлюють. Але найчастіше, звичайна людина, там 70% або скільки покупок зробить продумано, але і наступає на такі граблі час від часу. Тут просто треба усвідомити, перше, на якій нашій особистій рисі спрацювала, ну, ця продажа. Тобто знайти ту своє слабке місце, яким користуються, і вже усвідомлення того, що воно є, може захистити наступного разу. Тобто наступного разу людина буде уважна до тих моментів, на які вона, як правило, ведеться, скажімо так, да. В попередні кожної, рази. Кожної людини, хтось може вестись на компліменти і зовсім не вестись на умні які, такі якісь заумні, розумні вислови. Тобто людина прийшла, сказала: та ні, ви мене не дуріть, я сам бачу тут яка якість, я тут бачу все, але ну така. Ви бачите, як воно вам пасує? О, бачу. А, так. Тобто в кожного своє. Кожного своє. Так. Що значить голодний покупець? Це людина, яка... Голодний покупець – це, я хотіла розказати, насправді, чим користуються мережові супермаркети. Це коли ви приходите, людина, якщо вона голодна. У прямому сенсі цього слова людина голодна. Тобто хоче їсти. В цей момент людина настроєна швиденько спожити що-небудь. І тому вона купляє не тільки продукти питання, а будь-що. Ну, може купити не тільки снікерс, але й памперс. Тобто після роботи, коли ви ще не повечеряли, заходите в магазин, проти покажу. Можна, зі списком. Навіть мережові супермаркети пользуються тим, всі ми знаємо, коли запах свіжої випічки, він у людини, у мозку включає центри, відповідаючи за активацію апетиту. Не голоду, а апетиту. Тобто людина може прийти сита, але почувши цей аромат, може стати голодною, тобто голодною. А я думаю, звідки в великих мережах з'явилися власні пекарні? Це для того, щоб якщо людина навіть прийшла, добре попоївши, зголодніла, мабуть, зголодніла. Ну, відчула, що можна щось. Тут врятує лише список, складений завчасно. Тобто людина, якщо йде у супермаркет, можна кинути, подивлячись на акції, на те, що сподобається. Тобто ваша порада – планувати завчасно покупки на тиждень? Так, планувати завчасно продукти. Можна продуктові покупки, покупки всяких дрібниць, там то хімія побутова або дещо, ну, все інше. Просто якщо заходиш до супермаркета, маєш список купити, то… Тобто, якщо ти йдеш і побачив, що гарна знижка, то краще не підходити, бо є дуже велика загроза купити це. Є, можна навпаки ходити і купляти тільки знижку, але я раджу, що якщо ви можете купити в акції по знижці те, що у вас є у вашому списку,
з великим задоволенням, але його у вашому списку немає, подумайте. А ще краще є такий засіб, я його називаю «піти попити каву». Розуміло, що це не йде річ там про якусь дрібничку, типу чашечки або ще там чогось. А коли стосується якоїсь більш коштовної покупки, то має сенс вийти, попити каву, або погуляти, або навіть комусь зателефонувати і спитати, от є там таке, таку ціну. А ми зробили невеличке опитування сьогодні, зараз можемо послухати. Чи користуєтесь ви акціями? Ну, по акції, да, я стараюсь покупати, тому що я пенсіонерка, і по акції мені вигідніше. Ну, я стараюсь не покупати то, що мені не вигідно, не треба. Ну, так як-то. Так, да, пользуюсь, но боюсь, щоб це не було плохим товаром. Так, акції – це дуже вигідна пропозиція, я думаю, і для покупців, і для тих, хто продає. Але я часто себе ловлю на думці, що я набираю забагато, а потім забуваю, що в мене цього товару достатньо, і знову йду купую по акції. Але це, мабуть, їм вигідніший, продавцям, такий маркетинговий ход. А скажіть, будь ласка, чи слідкуєте ви за акціями в магазинах, і чи вважаєте ви доцільним купувати акційні товари? Да, я только этим и занимаюсь. В смартфоне установлено специальное приложение, и я отслеживаю в каждом супермаркете в данный момент, какие есть акции, сравниваю цены, ищу, где этот же товар можно купить за выгодную цену. И потом, анализируя это, там, допустим, нужно ехать через весь город и платить за проезд, а можно купить это же товар, но с небольшой доплатой, но зато не тратить на проезд. Вот уже в этом выгода. Плюс, допустим, есть очень много сайтов, которые тоже предлагают сразу же цену абсолютно на все товары, и там видно, где, в каком городе, в каком магазине можно это с большой выгодой купить. Откинув там доставку, это все можно просчитать. Чаще всего ищу целенаправленно что-нибудь, то, что мне нужно, и потом я уже выискиваю наиболее выгодную цену. Но бывают такие заманчивые предложения, допустим, пару раз купил абсолютно то, что мне не нужно было, но просто там чуть ли не за бесплатную цену это все предлагалось, там вообще в качестве бонусов кое-что предлагалось, лишь бы купить. Поэтому почему бы и нет, если есть такая возможность, можно ей воспользоваться. Я не користуюся акціями. Я вже спостерігала, як насправді змінюють ціни. Ставлять нібито акція 15%, так, знижка або там всі 20%, а навпаки просто стару ціну залишають, а зверху пишуть нову ціну більшу, її перекреслюють і пишуть нібито акція. Тому я на це не ведусь. Скажіть, на вашу думку, чи варто обмежувати суми покупок? І якщо ми вже говоримо про таке, краще з точки зору економії, з точки зору не вскочити в халепу і не купити зайвого, купувати за готівку чи все-таки користуватись карткою? Як от, знаєте, і в тому, і в іншому випадку діє? Тут, мабуть, насправді неважливо, тому що картка... Ну, якщо картка не мається на увазі, що ви користуєтесь кредитними, якимись фінансами, тобто ви вже пішли в мінус, то немає значення готівка чи безготівковий варіант. Але ж готівка обмежена у гаманці, а на картці вся зарплатна. Можна й витратити всю. Може і таке бути. Людей часто, людина приходить, каже, у мене є тільки 5 тисяч, я хочу придбати собі смартфон. Дуже легко його вже переконати, що от є кращий, але за 6,5. І більшість людей можуть погодитись. Отут картка буде працювати в мінус. Буде проти вас працювати, так, тому що картку можна зробити мінус, тобто ви можете зайві гроші потратити. А чи має це сенс? Чи має це так? Чи насправді чи це буде вигодою? Буде потреба, чи буде це вигодою? Як це контролювати в собі от кожен день? Це треба пильнувати, це треба просто планувати. Це треба в першу чергу планувати.
Чим менше ми робимо спонтанних покупок, чим більше ми робимо покупок за планом. Я сама теж люблю потранжирити. Тому я знаю, що дуже добре працює, коли ти пишеш собі, що тобі треба придбати, але йдеш за покупкою наступного дня, а може навіть через тиждень. І до того часу ти вже переконуєшся, чи потрібно це тобі, чи ні. І, ну, це ж як це стосується в першу чергу якихось більш-менш великих покупок. Ну, а велику частину у нас таких от марнотратств складають куплені дрібниці. Тут магазини, і це працює, є така, я називаю це магія цифр. Коли, от, наприклад, був такий цікавий проведений експеримент, проводили його маркетологи, дві рівноцінні і по якості, і по вартості речі ставили. На одній писали, що її ціна 99, а на іншій писали, що її ціна 129, перекреслювали, писали знижка 30% і писали теж 99. Люди брали ту 99, але це вже зі знижкою. Наступного дня робили навпаки. Першу річ писали, що вона 129, скидка 99, а ту ставили, що вона 99 спочатку. І люди починали купляти іншу, ту, що з скидкою. Тобто ми все-таки купуємося на такі, ну, скажімо, хитрощі. Так, ми купуємось, вони працюють на автоматі. Це так неважливо, боїтеся ви чи ні собачок, але як хтось тихенько під'їде ззаду і гавкне, ви злякаєтесь. Ви все одно підскочите. Тобто людина, коли бачить, от так, тут була дорожча річ, мабуть, вона була якісніша, а тут вона стоїть як дешевша, так я ще й заощаджую 30 там. І ми навіть застосовуємо аналітичні здібності. Так, і застосовується аналітична здібність, застосовується добра риса бути хазяйством, заощадливим. А як відчути в прямому спілкуванні, коли це там не магія цифр, а коли це пряме спілкування, от ти обираєш річ, і як відчути, коли продавець починає на тебе тиснути? Ну, тиск відвертий, відчувають люди або хитрувати. Інтуїтивно. Ага. Тому тут саме, тут часто буває ситуація, коли, я це кажу, вдячність за працю, що, наприклад, людина підійшла, ну, може цікавиться, вона чи не цікавиться, вона покупкою цієї речі, а тобі продавець і так, і дасть все поміряти, і дасть на все подивитися, все пощупати, і біля тебе там і приємно, і вічливо, і з тобою працює, а потім... Людина, люба, вихована, будь-яка людина, вважає себе вже якби трошки винною цій людині, що людина так старалась. Ну і віддячука я їй куплю оце. Хоч може воно мені не потрібно, може, або не потрібно, мені це дорого, так. Або мені це не дуже підходить. Тому, наприклад, від такого захист хороший. Ну, по-перше, кожна людина повинна знати, що це праця продавця. І це була його ініціатива. Він не винен нічого, він має вибір. Може придбати, може ні. І людей, які себе незручно відчувають уже в таких випадках, я їм просто рекомендую, коли вам пропонують міряти, принести. Просто ні, я зараз не буду нічого купувати, не хвилюйтеся, не напрягайтеся. Є така маніпуляція з цінами, яку я вважаю досить підступною. Наприклад, на будь-який товар в середньому у різних магазинах одна ціна, приблизно вона така. Але деякі магазини виставляють занадто високу ціну, потім її перекреслюють, пишуть знижку і ставлять ціну на рівні такому, як вона середня, а може навіть трошки більше. І людина дивиться, і от логіка заощадження спрацьовує. Тобто, о, так тут та річ, що... Тобто людина, річ, яка стояла на 30-40-50% більше теоретично, купить швидше, чим таку ж саму, яка стояла так спочатку. Тобто, перш ніж робити покупку, перш ніж купувати собі дороге взуття або щось схоже, все ж таки треба зробити невеличкий моніторинг і пройтися якщо по магазинам. Якщо ці речі так коштують відчутну для людини суму, то має сенс з'ясувати, які ціни і де. Тому що я знаю людей, які купляли, мабуть, зі скидкою, але по ціні, яку можна в інших містах знайти таку ж саму. А чи є сенс моніторити ринок і магазин? Тобто можна рівноцінні речі купити і там, і там? Можна. Є і в магазинах, і на ринку.
приблизно однакові ціни. В магазинах в центрі, ну, може бути товар значно дорожчий, але от якраз магазини, такі великі магазини, балуються таким, що виставляють спочатку завищену ціну, а потім, коли приходить та сама Чорна п'ятниця в кінці ноября кожного року, і вони виставляють, пишуть знижку, роблять ціну таку, як на ринку, і народ купляє і думає, що я купив удвічі дешевше. Не розумію, та ще в крутому магазині в центрі міста. Да, місяць по тому мог купити таку ж річ і по тій же ціні, по якій придбав, мабуть, зі скидкою. А, мабуть, зі скидкою, причому вистоявши чергу або штовхаючись у неймовірному натовпі. Або вже немає того розміру, купуєш найближчий. Ну, це взагалі, мені здається, несерйозно. А взагалі оця система скидок, знижок, чорні п'ятниці, на кого це розраховано? По-перше, на такі всякі акції виставляються ті товари, які мережі супермаркетів або магазини хочуть позбутися. Тобто продати бажають все і виставляють насправді вже близько до його собівартості, тільки для того, щоб повернути собі кошти. Тобто якщо ви це думали купити, то має сенс почекати там ті ж. Я бачила ще таке у магазинах, в супермаркетах електроніки, такий фокус, коли перед тією ж Чорною п'ятницею підвищуються ціни. Десь за місяць. Да, щоб потім накинути знижки. Я таке вже бачила, так зі своїм телефоном. Я вже визначилася, який я хочу собі смартфон. І коли я бачила його ціну, я ждала, коли будуть знижки. Я прийшла і побачила, що він теоретично, виявляється, коштував набагато більше, чим я його бачила 2 місяці назад. А зі знижкою він був мені лише на 200 гривень дешевше, чим я б його купила 2 місяці по тому. А, тобто чекати, фактично, це чекати особливого сенсу немає, бо да, такої значної фінансової полегкості ти не відчуєш. Можуть бути, ну, на ті товари, але це які, треба на ті товари, які хочуть позбутися. А, тобто товари, які все одно не користувався попитом. Так. Той товар, який не користувався попитом, щоб він швиденько пішов, роблять насправді великі знижки. Ну, мені, наприклад, цікаво, так у мене одна знакома купила мультиварку, в якій дуже неудобне, ну, незручне меню. Ну, зекономила, але користуватися. Чи користується вона нею після цього? Ні, вона користується, але виникають деякі трудності. Що ви ще хотіли би наостанок побажати нашим слухачам? На останнє, що я б хотіла побажати, пам'ятати, що коли ви йдете купляти будь-яку річ, пам'ятайте, що ви хотіли насправді придбати. Тому що випадки такі, як пішла за парасолькою, а придбала сумочку, вони існують. І тут зрозуміло, що тут щось було не то. Тобто, коли ви йдете щось придбати, по-перше, підготуйтесь. Якщо це якийсь невідомий для вас, не дуже обізнані ви в цій сфері, наприклад, там або смартфони, або якісь технічні пристрої, які ви купляєте не кожен день, ті ж холодильники, пральні машини, праски, ви, нові технології з'являються, а є чи в них сенс, чи нема, треба ви з'ясувати. Треба підготуватись заздалегідь, почитати в інтернеті, побалакати з людьми, які знаються на цій темі і не зацікавлені в продажі цього особисто вам, і вже йти готовим, знаючи, що ви хочете придбати. Якщо ви йдете придбати одяг або там якісь інші речі, оце я всім раджу або ходити не одному, або якщо вже пішло на то питання, можете зателефонувати, відправити фотки, зв'язатись по відеозв'язку, якщо ви сумніваєтесь. Тому що є люди, які обирають, вони знають, що вони хочуть, знають, як себе вести. Таких людей неможливо ні натиснути, ні надурити. Ну, просто я ще хочу сказати, що людей 100% стійких до таких маніпуляцій немає. У кожного просто є свої якісь риси, на яких можна покататись. Потрібно знати, яка твоя риса для тебе от є слабким містом, і тоді вже з нею якось боротися. Працювати і робити все ж таки усвідомлений вибір. Дякую за змістовні відповіді. Нагадаю, що у нас у студії була підприємниця, фахівчиня з психології управління персоналом Вікторія Качур. Над програмою для вас сьогодні працювали режисер Олександр Сухач та ведуча Ілона Шевченко. Залишайтесь на хвилі Радіо Дніпро.